16 загиблих та майже півсотні постраждалих. У цей день, 4 грудня минулого року, в коледжі економіки права та готельно-ресторанного бізнесу, що на Троїцькій, 25, сталася масштабна пожежа. Самого ранку шестиповерхову будівлю охопило полум'я. За інформацією ДСНС, ймовірною причиною загоряння став побутовий прилад в одному з кабінетів третього поверху. Вже звідти полум'я поширилося на 2000 квадратних метрів приміщення. У цей час всередині були сотні студентів та співробітників. На жаль, не всім вдалося покинути охоплену вогнем будівлю. 14 людей загинули на місці, ще двоє у лікарні. Рятувальники безперервно працювали на згарищі 10 діб, аж доки тіло останнього загиблого не знайшли під уламками. З того часу і донині триває судова тяганина, а винуватці в трагедії досі не покарали. Знімальна група 7-го телеканалу поспілкувалася із батьками загиблого у цій пожежі Кирила Трофимчука. Про подробиці трагедії та життя батьків після втрати дитини дивіться завтра у підсумках тижня о 20-й годині.